На Волині прикордонники у вантажному потязі виявили 12 ящиків контрабандних цигарок. Незаконний товар спритники заховали серед листового металу. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Відомо, що незаконний товар прикордонники Луцького загону виявили на залізничному пункті пропуску Володимир-Волинський. Охоронці кордону оглядали вантажний потяг і в одному з напіввагонів знайшли понад 6 тисяч пачок сигарет різних марок. Окрім товару, прикордонники виявили у вагоні GPS-трекер, який служить для швидкого виявлення товару. Оперативними співробітниками Держприкордонслужби проводяться заходи щодо встановлення осіб, причетних до оборудки.